Pemirsa, Presiden Rusia Vladimir Putin mengatakan tidak seorang pun bisa menyatakan asal-usul drone yang jatuh di Rumania hingga puing-puingnya diperiksa. Sementara itu, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky menuding Rusia tengah mempersiapkan serangan skala besar barunya terhadap Ukraina. Berbicara dalam konferensi pers di Astana pada Jumat waktu setempat, Vladimir Putin mengatakan Rusia bersedia melakukan investigasi objektif setelah pejabat Rumania menyebut drone Rusia menghantam sebuah blok apartemen dan menyebutnya sebagai eskalasi serius. Putin mendesak Rumania untuk menyerahkan drone tersebut kepada Rusia agar bisa segera diselidiki. В данном случае, думаю, что была же в Румынии. Она же не исследовала останки этого дрона. Никто не может сказать, какого происхождения тот или другой летательный аппарат до тех пор, пока не проведена экспертиза этого летательного аппарата. Ведь мы знаем, что и в Финляндию залетали украинские дроны, и в Польшу, и куда-то в страны Прибалтики залетали украинские дроны. Первая реакция была точно такая же, как сейчас вот в Румынии. Вот караул, русские идут, русские бьют. Потом через короткое время выяснялось, что ничего общего с российскими летательными аппаратами это не имеет, а это дроны украинского производства. Sebelumnya, pemirsa, pada hari Jumat sebuah drone yang disebut milik Rusia jatuh ke sebuah gedung apartemen di Rumania Timur dan insiden ini disebut merupakan bagian dari serangan di Ukraina melukai 2 orang. Sementara itu, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky menuding bahwa Rusia tengah mempersiapkan serangan skala besar baru terhadap Ukraina dan mendesak warga Ukraina untuk memperhatikan peringatan serangan udara. Маємо інформацію від розвідки щодо підготовки Росією нового масованого удару. Будь ласка, зважайте на повітряні тривоги, бережіть життя. Наші служби оперативні, підготовлені, повітряні сили та інші захисники неба працюватимуть 24/7, як і завжди. Тематика ППО, необхідність і надалі допомагати Україні з захистом неба – це ключовий пріоритет наш. Вдячний кожному партнеру, всім лідерам, всім державам, які готові допомагати і хто повністю виконує домовленості. Щойно я говорив з президентом Румунії. Російський дрон ударив по житловому будинку в Румунії у ніч на цей день. Люди постраждали. Ми бажаємо найшвидшого одужання. Ми домовились з президентом, з Нікошором, що Україна підтримує Румунію в цій ситуації. І наші команди, наші військові, наші спеціалісти попрацюють над тим, щоб посилити захист неба. Підтримуючи одне одного зараз, ми робимо сильніше наші спільні позиції. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.